У другому під'їзді будинку 107, що на вулиці Героїв Майдану, 10 квартир, у 5 з яких з понеділка газу немає. Газу немає. Ось, дивіться. Я включаю трішки-трішки. Це все, що є. Максимум каву. Яєчню вже не зробиш. Яєчницю вже не зробите. Дістали мультиварку, духову шафу і так намагаємося якось вижити. Іншого шляху немає. Альтернативи немає, тільки електрика. Відключили газ через одну квартиру на третьому поверсі, тому що у них не підключений лічильник. Лічильник компанія встановлює безкоштовно. Просто так відключили газ, вони захотіли. Марія Дембіцька теж проживає в цьому будинку. У жінки двоє малих дітей. Немає газу, немає як їх готувати, щоб їм приготувати їду. Ну, так, їмо таку їду, що можна давати там молочку. Діти мусять питатися гарячим, борщі, супи. Я не розумію, чому ми, сусіди, маємо страждати через когось, хто не зробив у нас лічильники. Лічильники, по суті, у всіх стоять, в одної квартири немає. Це квартира під нами. Це 15-та квартира. Саме сюди не можуть потрапити газовики або встановити лічильник. Розповідають сусіди, двері зачинені, власники знаходяться за кордоном. Зі слів жителів, вони вже неодноразово зверталися до компанії «Чернівцігаз», аби та вирішила цю ситуацію. Звертаємося, каже, завтра вже буде підключено. Їздили сусіди також туди на газову і сказали, не знаємо, завтра буде, вечором буде. І так, вечір, завтра. Вечерю годують нас і завтраками. Пану Сергію учора через знайомих власники 15-ї квартири передали ключі від свого помешкання. Фактично вже можна встановити лічильник без них. Вони мені довіряють, вони залишили мені ключі від своєї квартири. Я можу туди впустити газову службу. Людина учора цілий день чекала, дзвонила по всім телефонам, каже, що ніхто не підняв слухавку. За поясненням щодо цієї ситуації ми звернулися в компанію «Чернівцігаз». Її керівник Віктор Горда не захотів спілкуватися. Прес-секретар Вікторія Голодняк телефоном повідомила, що жодних коментарів не даватиме. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».